Що ми віддихаємо, да? Сучава, Румунія, ми віддихаємо, ми де такі олень мене. Олень. Це автошкола, автомобіль. Заїхали у Сучаву. Така заправка тут. Ну що, будемо зараз пити каву десь у Сучаві, так? Так, так. Я думаю, як ми... Піцу тут, той ресторан. Що того разу. Сухарова піца так. Зараз дуже приємно, так вдвойне, приємно сидіти пити тут. Так. Тоді попробуємо цього. Коньячку попробуємо, да? Попробуємо цього коньячку. Зараз я ставлю це супом. Я люблю з таким алкогольним сиропом, який коньячки пити. Пані, ви любите такі, з такими сиропами? Не любите? Це класна тут кава, так? Да? Запечатлє пам'ять, щоб... Я думаю, що... Це прекрасно. Набирається такого... Перед роботою, перед тим, як писати картину. Можна таку віддихнути, а потім таке проявляється натхнення. Школу ми обганяємо. Поехали.
Це ми вже заїхали в Сучаву. Центр. Тут разный парахмат. Снимать его не будем. На Хмельницьку, да, вот это покрепость по дивине. Иля, Иля. Покрепость.